Організували шахрайську схему. На Тернопільщині лісники разом з підприємцями незаконно вирубували деревину і продавали її. Порушували закон підозрювані впродовж кількох місяців. Їхні дії заподіяли шкоду лісу на суму майже 850 тисяч гривень. Крім того, чоловіки розтратили продукції лісозаготівлі на суму понад мільйон гривень. Про підозру повідомили трьом службовим особам лісгоспу та двом підприємцям. Триває слідство.